Покажите. Не быстро? Ну так. Браво. Ну ты же у нас ты. Профессор Пушкин. И Славочка. У тебя листочек мой есть? Discussion sur le Григорий, вы Айста. расскажете. Я начинаю, дальше вы представляете гостей. Ладно. Спасибо. Можем начинать, да? Уважаемые друзья, здравствуйте. Меня зовут Надежда Бородий, я координатор миссии. В первую очередь хотела бы вас поблагодарить за то, что нашли время посетить итоговую пресс-конференцию миссии международных наблюдателей за местными выборами в Украине от Фундации за демократию и управление. Наша международная организация привлекла к мониторингу выборов в Украине 20 наблюдателей, которые обеспечивали процесс наблюдения за избирательным процессом в 3 регионах нашей страны. Наибольшее количество наблюдателей мы сконцентрировали именно в Днепропетровске. Зная по опыту кампании 2014 года, именно в этом регионе фиксируется наиболее количество нарушений и самая острая борьба между кандидатами. И на самом деле мы не ошиблись. День и ночь выборов стали небольшим испытанием для наших наблюдателей, которые привыкли отслеживать ход голосования в тех странах, где власть обеспечивает условия надлежащие, чтобы выборы не напоминали какую-то определенную войну. Однако, как координатор нашей группы, я хотела бы отметить, что мы впервые столкнулись с необходимостью беспокоиться о физической безопасности, в первую очередь, наших гостей. И это вызвано именно тем фактом, что поступила информация о наполняемости города военизированными радикальными формированиями, которые готовы были самым брутальным образом вмешиваться в ход избирательной кампании на стороне одной из политических партий. Для меня, как для координатора миссии, впервые встал вопрос о гарантиях безопасности наших дорогих европейских гостей. И, к счастью, Днепропетровск, в отличие от Донбасса, никогда не был таковой ареной боевых действий. И я думаю, что продолжит нашу пресс-конференцию президент Фундации за демократию и управление Григорий Матьё. Good morning, ladies and gentlemen. Thank you for being with us this morning. I'm the president of the foundation. I led the delegation yesterday in the polling station all day. Я президент Фундації з демократії та управління, і вчора я очолював місію протягом повного дня. We deployed 9 observers in the city of Dnipropetrovsk. В Дніпропетровську у нас було 9 наглядачів. And we were all the time comfortable. We were feeling insecurity. There was no problem. The situation was quiet, and we were very thankful for being invited. Нам весь час було спокійно, ми відчували себе у безпеці, і нам було дуже комфортно, за що ми дуже вдячні. For us, yesterday was an important momentum for the building of democracy in Ukraine. Вчора був дуже важливий момент в демократичному процесі виборів в Україні. We came here to monitor and observe. Ми приїхали сюди для того, щоб спостерігати за виборами. And I will pass the floor to Frédéric Bourdet, professor at Sciences Po Paris. Я хочу передати слово Франсуа Борде, who spent his first time in Ukraine. І це був його перший візит до України. To share with you his impression of how the day was yesterday. Для того, щоб він поділився своїми враженнями про вчорашній день. Good morning, ladies and gentlemen. Доброго ранку, леді та джентльмени. First of all, many thanks again for being with us now. As a matter of fact, sorry. Okay, thank you. Right. My goodness, thank you. It's quite an impressive jungle anyway. Well, so I will resume my talks. Well, first of all, thank you very much indeed for being with us this morning. My first impression after being in Ukraine, on this part of Ukraine, over the past 48 hours, is that it was a real surprise to me. Моїм першим враженням за останні 24 години було те, що ми дуже вражені тим, що побачили. It was a real surprise because we saw
a democracy in progress, and especially when we were visiting the polling centers. Те, що ми побачили, ми були дуже вражені процесом розвитку демократії, особливо під час візитів до виборчих дільниць. We visited something such as 23 polling centers yesterday, ranging from 8 a.m. until the closure of some of them until 8 p.m. Ми відвідали 23 дільниці вчора, починаючи з 8 ранку і закінчивши о 8 вечора. Those polling centers were situated in various locations. Ці виборчі дільниці були розташовані у різних місцях міста. And of course, that could be some problems. Well, there were some minor problems, such as registration problems, or the electoral lists that were not always updated. But that could happen also in any democratic country. І що ми побачили, це незначні проблеми, якісь помилки у виборчих бюлетнях або невідповідні дані. Але такі помилки можуть статися у будь-якій країні. Some of the ballot boxes were not sealed with, the usual process, but any time when it happened, it was always a discovery for us to notice that everything was done to somehow find a substitute to that kind of sealing. Інколи траплялось так, що виборчі урни не мали печаток, але ця помилка відразу ж виправлялася, і ми були раді бачити, що все було добре. So most of the time, if not all of the time, every time we came to polling centers, we were very nicely welcomed. І більшість наших візитів до виборчих дільниць ми помітили, що нас були раді бачити. What was extremely precious to us was to notice that every president of the polling centers was very aware of the number of voters and therefore was extremely aware of the intricacies of his leadership position. Ми також помітили, що кожен голова виборчої комісії на дільниці були добре обізнані про кількість виборців в тому окрузі, і також вони були добре обізнані про політичні партії, які були присутні на цих дільницях. And the position of women in the polling centers could be also an example for us in France, and in Europe, in terms of the sharing of the responsibilities between genders. Також для нас могло би стати прикладом те, як дотримуються права жінок, оскільки вони брали активну участь у виборах. So for us, this is a source of hopes for the future of Ukraine. Тому ми сподіваємося на краще для України. So now I pass. So I think I've done for what I had to say. Thank you, Frédéric. I will now pass the floor to Mr. Denis Ducarme, who is a member of Belgian Parliament. Я би хотів передати слово Денису Дюкарму, члену парламенту Бельгії. He is the whip of majority. He is the majority whip. Він представник мажоритарної партії. This is not his first time in Ukraine. He already monitored previous election in Ukraine. Це не його перший візит до України. Він вже був присутній на виборах, на попередніх виборах в And he Україні. monitored other elections in other countries. Також він був наглядачем на виборах в інших країнах. And he is himself elected. So he will share his observation with you now in French. Його також обирали, тому він би хотів поділитися своїми враженнями про виборчий процес. Bien, mais bonjour à tous et merci pour l'échange que nous allons pouvoir avoir à l'instant. Для початку я хотів би зі всіма вами привітатися і хотів би подякувати за ту можливість, яку мені надали бути сьогодні присутнім сьогодні тут. Évidemment, la santé d'une démocratie ne se mesure pas uniquement au regard de l'organisation d'une élection. Не дивлячись ні на що, демократія розвивається навіть в таких тяжких умовах, як у умовах виборів. La liberté d'expression, la liberté d'opinion, le financement des partis politiques. Свобода слова і свобода виявлення волі, вона почута, і вона втілена у життя. La liberté des médias, l'accès aux médias,
la liberté syndicale, la stabilité du pays. Відкритість медіа, свобода медіа, все це мало місце. Sont des éléments, outre, en plus du processus électoral, qui font qu'on peut mesurer la bonne santé d'une démocratie. Всі ці аспекти свідчили про те, що стан демократії в країні поліпшується. Pour ce qui nous concerne, nous n'avons évidemment porté notre analyse, non pas pour l'ensemble du processus électoral, mais pour l'observation de l'élection en tant que telle. Я б хотів повторити про те, що ми тут присутні були не для того, щоб аналізувати процес виборів, для того, щоб за ним споглядати і робити певні висновки. Donc il ne s'agit naturellement pas ici de donner un avis sur la démocratie en Ukraine, mais simplement et uniquement sur ce que nous avons pu voir dans le cadre de l'organisation de l'élection, même pas de l'organisation de la campagne sur laquelle nous n'avons pas porté notre analyse. Я маю зауважити про те, що ми зараз тут знаходимося не для того, щоб аналізувати, наскільки сильно розвинулася демократія на теренах України, а те, що саме можемо зробити для того, щоб покращити процес виборів. Наш аналіз не стосувався кампаній, наш аналіз стосувався лише виборів, лише процесу виборів. Et donc, après la première observation que j'ai pu faire en Ukraine, je suis conforté lors de cette observation sur la qualité de l'organisation de votre élection. Перше, на що я звернув увагу, коли я почав свою роботу спостерігача в Україні за виборами, це на якість організації виборів. D'autant naturellement que ces élections sont organisées dans un climat particulièrement difficile pour l'Ukraine, compte tenu de ce qui se passe à vos frontières. Я розумію, що для того, щоб якісно організувати ці вибори в Україні, для України була дуже великою перепонною ситуація, яку вона не контролює на своїх кордонах. Ce que j'ai vu dans les bureaux électoraux, c'est d'abord beaucoup de femmes. Перше, що я побачив у всіх виборчих дільницях, це велику кількість жінок. Très peu d'hommes prenant part à l'organisation du travail des bureaux, mais une grande conscience et une grande volonté de bien faire dans les règles. Дуже мало чоловіків приймали участь у організації виборів, і я побачив мало чоловіків, які працювали на дільницях. Але всі, що працювали, всі чітко дотримувалися правил. Observer une élection, c'est en effet, ce n'est pas être un professeur de démocratie. Vous devez savoir, et vous le savez, que nos pays aussi, en Europe occidentale, voient leurs élections observées par des parlementaires, des élus étrangers. Бути спостерігачем на виборах – це не одне і те саме, що бути вчителем демократії. Ви можете присвідчитись на досвіді нашої країни, що в нас так само на протязі виборів є досить велика кількість іноземних спостерігачів. Il s'agit donc là pour nous, très modestement, d'enrichir le travail accompli déjà par vos observateurs de partis politiques, par vos observateurs domestiques, par vos observateurs de presse. Наша місія невелика, але вона полягає у тому, щоб збагатити той досвід, який вже на даний момент був втілений. Et donc, naturellement, on a pu constater à la marge, donc de manière exceptionnelle, quelques éléments que nous pouvons ramener comme étant perfectibles, comme étant des choses qui peuvent être améliorées, des remarques que d'autres observateurs pourraient également ramener dans le rapport pour ce qui concerne nos pays. І на даний момент ми також можемо віднайти певну кількість моментів, які б можна було б покращити, можна було б здійснити і тих моментів, які можна було б взяти досвід і для своєї країни. Et donc on a pu, en effet, constater à deux reprises sur des visites de bureaux qu'un certain nombre d'électeurs, deux en l'occurrence, ont voulu prendre des photos de leurs bulletins.
Я повинен визнати, що були дійсно деякі випадки, наприклад, такі, коли приходили голосувати на дільницю і фотографували свої бюлетні. C'est évidemment un phénomène qui n'est pas strictement lié à l'Ukraine, mais compte tenu de l'apparition des smartphones qui se généralisent assez fortement. Я не можу свідчити про те, що це може казати про недостатню силу демократії в Україні. Можливо, це пов'язано з великим розповсюдженням смартфонів. Des personnes sans doute essayent d'acheter, qui peut-être, sans doute, peut-être, essayent d'acheter un certain nombre de Звичайно ж, ми їх купуємо і ми користуємося. Les autres éléments sont des éléments d'infrastructure. Nous avons pu voir dans un bureau avec ma collègue Sonia une infrastructure, un isoloir qui pouvait ne pas garantir pleinement le secret du vote. Також мені варто зазначити проблеми, що стосуються інфраструктури. І так само зазначити проблеми, що стосуються безпеки виборів, тому що моя колега помітила і відмітила те, що не завжди гарантується секретність і не завжди гарантується конфіденціальність вашого вибору. Mais ce sont des remarques que j'aurais pu faire partout ailleurs. J'ai pu faire 7-8 observations d'élections depuis que je suis parlementaire et je suis frappé dans le sens surpris Я був дуже здивований de la qualité de ces élections telles qu'elles sont organisées, до якості організації виборів, compte tenu de la tension qui traverse votre pays, compte tenu du contexte rencontré à ses frontières. беручи до уваги дуже загострену ситуацію на кордонах України. Quand je suis arrivé ici, vendredi, je ne pensais pas que ces élections, telles que moi j'ai pu les voir, seraient, pour ce qui concerne le jour de l'élection, ce que j'ai pu voir, aussi bien organisées, compte tenu de cette situation. Коли я сюди приїхав, я навіть не міг собі уявити, що це можливо таким чином провести вибори в цій країні. Et ici, dans cette ville, les élections, heureusement pour la démocratie ukrainienne, ont pu être organisées. Et ce n'est pas le cas ailleurs, on le sait. Et là, ça peut être un élément interpellant, peut-être un peu inquiétant, mais je laisserai ceux qui ont pu constater cela sur place commenter et rapporter à la presse leur analyse sur la question. Merci. І я також повинна зазначити, що це був дуже важливий крок до демократії, і крім того, мій аналіз, той, який я провів, завжди відкритий для преси і зможу прокоментувати будь-які аспекти цього процесу і своєї наглядацької роботи, яку я здійснив. Дякую. Maintenant, je vais donner la parole à M. Antoine Godbert, qui est directeur de l'agence Erasmus+ en France. C'est une agence qui permet l'échange entre étudiants étrangers. On aimerait d'ailleurs qu'il y ait plus d'étudiants ukrainiens qui viennent en France. Et il est aussi un élu local. Donc lui-même, en tant qu'élu local, peut avoir un sentiment personnel sur la manière dont l'élection s'est déroulée. Також я маю передати слово своєму колезі, який так само приймав участь, будучи наглядачем в цих виборах. І він має досить багатий досвід в цій сфері, тому я сподіваюся, що його коментарі будуть для вас досить цікавими і корисними. Oui, bonjour d'abord à toutes et à tous. Я хочу з всіма привітатися. Effectivement, mes remarques ou mes impressions rejoindront ce qui a déjà été présenté donc, par Frédéric et par Denis. Я можу з легкістю приєднатися до всіх тих коментарів, які я вже почув від Фредеріка. La base même de l'observation est de d'abord relever les choses qui ne vont pas. Я також маю і поговорити про ті речі, які не були здійснені і не були втілені у життя. Donc notre équipe donc, de 12 qui ont pu travailler dans presque 100 centres de vote. Наша команда працювала близько в 12 дільницях. A relevé un certain nombre. Oui, on a été dans 100 bureaux de vote.
Oui. Nous avons été donc dans 100 bureaux de vote, ce qui donc représente quand même un travail important donc sur la journée d'hier. Nous avons relevé un certain nombre de choses parce que c'est justement ça qui est l'essence même donc de l'observation. Ми відвідали величезну кількість дільниць, яких підняли дуже багато аспектів і дуже багато моментів, які були нам власне цікаві. Mais globalement, nous avons eu donc une impression d'organisation très réussie et d'une très grande responsabilisation de ceux qui dirigeaient et organisaient le vote. Але те, чим було дійсно враження, це прекрасною успішною організацією виборів і в результаті підрахунком голосів. Nous avons donc un espoir pour le deuxième tour. Ми маємо великі сподівання на другий тур виборів. Et nous serons donc présents pour pouvoir observer de la même manière donc le deuxième tour. І ми так само маємо надію, що ми зможемо бути присутніми тут для того, щоб так само дати вам рекомендації стосовно другого туру виборів. Compte tenu de l'engagement de ceux qui donc ont réalisé hier donc cette possibilité administrative donc de voir les élections vivre. Ми можемо сказати, що ми спостерігали досить жваві вибори, досить жваво протікав процес виборів. Nous espérons bien pour le deuxième tour trouver aussi peu donc de détails qui n'ont pas été totalement réussis. Ми сподіваємося, ми сподіваємося, що другий тур виборів стане ще успішнішим, і те, що ми не побачили сьогодні, буде цілком втілено у наступному турі виборів. Mais comme l'a rappelé Denis Ducard, les élections ne sont qu'un élément donc, dans la vie démocratique. І якщо спиратися на слова місьє Дюкарна, як він сказав, що вибори – це є великим елементом демократії. Mais elles sont un élément symbolique. Я також вважаю, що це є символічним елементом. Et dans ce contexte, nous ne pouvons, bien entendu, comme dans nos pays, que regretter une participation qui a été relativement moyenne. І в даному контексті ми не можемо сказати, що в Україні вибори посідають якусь проміжну позицію. En France, aujourd'hui, il y a effectivement aussi une baisse de la participation dans les élections locales. У Франції так само існує досить велика проблема присутності явки на виборах. Et c'est donc quelque chose qui ne peut que interroger ceux qui ont la responsabilité de la vie locale. І це стосується безпосередньо почуття відповідальності місцевого населення. Donc, comme élu local français, І як, наприклад, в місцевих виборах у Франції, je ne peux qu'appeler à ce que les citoyens donc, et les citoyennes donc, ukrainiennes puissent participer de manière beaucoup plus importante au deuxième tour. я сподіваюся, що українські громадяни візьмуть таку ж саму громадянську сильну позицію і так само добре будуть відвідувати вибори у наступному турі, як у Франції. Et j'ose espérer pour cela que ce ne sera pas comme en France où de temps en temps les programmes des candidats donc, sont contestés. І я сподіваюся, що так само такими ж змістовними будуть програми кандидатів на виборах, Parce qu'ils ne correspondent pas assez donc, à la demande des citoyens. які б знаходили відклик в головах власне громадян країни. Mais qu'ils sont parfois que des réponses aux adversaires. Крім того, вони могли б відповідати на їх питання, які в них постають. J'espère donc que pour le deuxième tour, nous aurons donc un souci du programme adapté aux citoyens plus qu'adapté aux adversaires. Я сподіваюся, що в наступному турі виборів ми зможемо побачити програми кандидатів, які б не лише відповідали на питання виборців потенційних, але й відповідали на питання потенційних ворогів, потенційних критикантів цих партій і кандидатів. En tout cas, nous avons, l'ensemble de notre équipe, été très heureux de ce travail très intense qui a été le nôtre. В будь-якому разі наша команда була дуже рада присутня на цих виборах. Et le soutien à la démocratie en Ukraine Ми були дуже раді підтримати демократію в Україні. nous responsabilise aussi. Ми також відповідальні. Et nous serons donc présents au deuxième tour І ми обов'язково будемо присутні на другому турі виборів. pour continuer cette mission d'observation. Для того, щоб продовжувати нашу місію на виборах. Merci à vous. Merci beaucoup, Antoine. J'ajouterai à cela Я хочу до цього додати, que
la plupart d'entre nous allons retourner dans nos pays et dans nos familles ce jour, що більшість з нас сьогодні повертається до своїх родин, додому. mais que nous n'oublierons pas l'Ukraine dans l'intervalle et jusqu'à notre retour. Але я повинен зазначити, що не дивлячись на наш від'їзд, ми ніколи не забуваємо про Україну. Nous viendrons pour revoir comment l'organisation se fait le jour du second tour, Ми обов'язково повернемося для того, щоб побачити, як були організовані вибори другого туру. mais nous suivrons également de près la manière dont les acteurs politiques se comportent entre les deux tours. Але ми будемо спостерігати за всіма акторами, політичними акторами цих виборів на протязі і першого, і другого туру. Nous le ferons à distance et nous le ferons sur base des informations que nous rapporteront nos équipes locales. Ми обов'язково створюємо базу виборів, ми обов'язково створюємо інформаційну базу того, що ми побачили, і, власне, представимо її, як тільки це буде можливо, як тільки у нас з'явиться така можливість. Nous considérons que l'élection locale est l'élection qui correspond à ce que les gens ont de plus proche pour eux. Ми можемо сказати, що місцеві вибори – це дуже важливо, тому що вони найближче до жителів міст, безпосередньо до жителів тих міст, яких вони проходять. Les élus locaux ne s'occupent pas de politique internationale, Звичайно, місцеві вибори не стосуються міжнародної політики. ils s'occupent des routes, des ponts, des écoles, de Вони la distribution d'eau, de l'électricité, de la vie quotidienne des gens. Вони стосуються повсякденного життя, вони стосуються освіти, вони стосуються електроенергії, вони стосуються досить земних речей. Et donc, nous attendons et nous regarderons que les citoyens ukrainiens qui sont appelés à aller voter І ми спостерігаємо, що ті люди, які дійсно прийшли проголосувати, seront interpellés par les acteurs du second tour вони так само будуть задіяні і у другому турі sur leur projet par rapport à ces problématiques quotidiennes. в рамках тих проєктів, які їм допомагають вибудовувати їх повсякденне життя. Leur programme, leur vision, qu'est-ce qu'ils comptent faire s'ils étaient élus. Їхнє бачення, те, що вони хочуть бачити у майбутньому, те, що їм необхідно, те, що вони бачать у кандидатах, за яких вони голосують. C'est cela qui devrait convaincre les électeurs d'aller soutenir tel candidat ou tel candidat. Це ті моменти, які змушують виборця проголосувати або за того, або за іншого кандидата. Et donc nous retournons chez nous, mais vous restez proche de nos cœurs jusqu'au 15 novembre et bien au-delà. Звичайно, ми повертаємося додому, але ви все одно досить близько, ви все одно залишаєтеся в наших серцях, і ми сюди ще повернемося. Ce n'est pas un monologue, donc s'il y a une question ou l'autre, nous serons ravis évidemment Це не монолог, de я tenter d'y répondre. прошу задавати питання, якщо у вас є. Скажите, пожалуйста, были ли вами зафиксированы факты подкупа избирателей? Were there any accidents on buying votes fixed by you? Comme M. Ducarme l'a lui-même indiqué, il a pu assister à deux incidents de ce genre. Donc c'est la fameuse opération de prise de photos du vote. Як вже зауважив місьо Дюкарен, їм були зауважені деякі випадки, які насторожили його. Випадки стосувалися фотографування бюлетнів. Qui, d'après ce que nous en savons, n'est pas destiné à une publication sur Facebook. В чому ми не досить впевнені, що ці фотографії для того, щоб їх розміщувати у Фейсбуці. Mais plutôt à démontrer qu'on a bien voté. А для того, щоб продемонструвати те, що ти зробив правильний вибір. Cela n'a pas été massif et d'ailleurs ne change pas le résultat de l'élection. Це не було масивне явище, воно навряд чи змінило результат виборів. Donc ceux qui se livrent à ce genre de pratique devraient simplement les ranger au rang de l'histoire et se consacrer à la présentation de leur programme. Une précision par rapport à ça, je pense que c'est important. Я хочу додати, тому що це важливо. La réaction de la présidente de bureau a été directe, instantanée. Я повинен зауважити, що реакція голів комісії була досить рішучою. Et un policier est intervenu. І, звичайно, поліція так само досить швидко і оперативно реагувала. Ça veut dire que la réaction des organisateurs de cette élection Це свідчить про те, що реакція організаторів виборів a été rapide, adaptée et proportionnée. була швидкою, рішучою і відповідною.
Et encore une fois, je vais le dire en français cette fois-ci, І я також хочу додати, il nous faut rappeler qu'une mission d'observation électorale est faite pour observer et en aucun cas interférer avec le processus de souveraineté qui est le processus électoral et qui dépend des citoyens ukrainiens et nullement des observateurs. я також повинен зауважити, це дуже важливо, що місія наглядача – це наглядати. Ми не повинні призупиняти процес, ми не повинні йому перешкоджати і не повинні здійснювати перешкоди на шляху тих речей, які повинні здійснитися. Ми тут лише для того, щоб зафіксувати їх наявність. Bien entendu, tout ce que nous disons maintenant est encore un peu frais et nous allons produire un rapport Звичайно, те, що ми зараз розказали, це дещо розмито, але ми збираємося представити звіт того, що ми побачили, où plus de détails де буде набагато більше деталей. figureront sur les incidents mineurs qui ont été observés par les uns et par les autres, sans en faire pour nous une condition de dire que ce n'était pas une élection régulière. Oui, parce que cette élection était, en gros, par rapport au sentiment qu'on en a, une élection très bien organisée. Це були дуже важливі вибори. Ми повинні зазначити, що їх масштаб не може залишатися в рамках таких розмитих деталей з огляду на нашу роботу. Звичайно, ми представимо більш детальний звіт, в якому буде відображені всі події, які відбувалися. Et c'est pour ça que nous espérons être dans la même continuité pour le deuxième tour. І це також говорить про те, що ми все ж таки впевнені, що ми повинні здійснювати таку саму роботу на протязі другого туру. Если еще есть вопросы, да. Слушаем, ответим на них. А де ми будемо побачити це відео? They're inquiring where they can see this report made by you. Through our coordinator in Ukraine, this will be distributed to the media, to the political parties. This is a public report. This will also be published on our website. Це публічний звіт, він буде переданий координатору нашої місії, він може бути розповсюджений серед громадян, пресі, будь-що це публічний звіт. So this is we are promoting transparency.